У 19 столітті в Дніпрі були два залізничні мости – Амурський та Мерефо-Херсонський. Проте виникла потреба, аби Новомосковське шосе, сучасний Слобожанський проспект та центр об'єднали. Під час Другої світової це зробили за допомогою понтонної дерев'яної переправи. Коли наші освободили Дніпр, мирні жителі залишились, а з мирних жителів сагнали, вони бревна на себе таскали, ремонтували той ще дерев'яний мост. Ми ще дітьми питались туди пойти, но побоялись. Там сплошные дыры были, все ж прогнившее, все ж пробитое. Ну, одні балки і кое-какие доски про это. Вона побоялась мене. Совсем маленькая була. У середині 50-х років міст зовсім розхитався. Їздити по ньому автівками заборонили, а от ходити люди продовжували. У 1961 році міст згорів. І ще кілька років у Дніпрі залишались обгорілі балки. Пам'ятаю, що він горів. Кстати, коли він горів, знімали фільм «Хождение по мукам», только старый фильм, не вот этот, что новый последний вышел, а старый. И вот эти съемки, когда он горел, вошли в этот, ну, в общем, эти кадры вошли в сюжет фильма. Відтак, у 1964 році у Дніпрі почали будувати капітальний міст. Всі роботи закінчили за 2 роки. Поспішали, аби встигнути до ювілею Жовтневої революції. Міст так і назвали – імені 50-річчя Жовтневої революції. Зводили переправу за новітніми тоді технологіями. Перше в історії будівництва, да, в нашому місті були пробиті ці кам'яні гранітні валуни, які лежать на дні річки Дніпра. Тобто до того часу сваї моста необхідно було ставити там на якісь досить затратні такі дуже дорогі штуки. Новий міст простояв понад півстоліття. В 2000 році його визнали аварійним, а ремонтувати почали у 2017-му. Це була, як я сказав, повна заміна 3 аварійних балок, ремонт аварійних балок, їх встановлення. Повністю було устроєно нове гідроізоляційне покриття, гідроізоляція. Ми замінили тротуарні блоки, блоки центрального прієрного ограждення, якого, якщо ви пам'ятаєте, у нас розділительного бруса там ніколи не було. Ми встановили нові деформатаційні шкіри, ми встановили нові опори освітлення, проложили повністю контактну сеть. Відремонтований новий міст відкрили у 2019 році. Його реконструкція вартувала 400 мільйонів гривень. Олександра Фільгєв, Ген Куденцов, Олександр Вернігоров, Василь Самовар, Сергій Язовський, Хоуп Ньюз, телеканал «Відкритий».